Україні рейдерство можна назвати новою професією. Віджимають, крадуть і захоплюють чуже майже в усіх сферах діяльності. Щодо 2018 року, то зафіксовано близько за цей період проміжок часу близько 150 рейдерських захоплень. А на території, де закони не працюють взагалі, бо війна, віджимати ще легше. Добрий день! Мужчина, ми ж обігати будемо. Сьогодні ми вам покажемо шокуючі факти нахабного захоплення майна на прифронтових територіях. Як працюють рейдери у зоні операцій об'єднаних сил. Хто вам платить зарплату? Ніхто. Не платить вам зарплату? Ви волонтер. Та чи можливо боротися з рейдерством у зоні бойових дій? Як вкладати суму збитків, коли роботи йдуть, коли тут рейдерський захват? Незрозумілими людьми. Усі подробиці дивіться у нашому ексклюзивному матеріалі. Буде цікаво. Розмах і масштаб рейдерських захоплень в Україні щороку зростає. Статистика свідчить про те, що після прийняття в 2016 році антирейдерських законів, 2017 рік став піковим і найбільша кількість захоплень було за останні 5 років в 2017 році. Наразі щодо 2018 року, то зафіксовано близько за цей період проміжок часу близько 150 рейдерських захоплень. Віджимають все – цілі підприємства, об'єкти нерухомості, частки бізнесу і навіть врожай на полях разом з полями. На жаль, останні роки ми бачимо все більшу кількість рейдерських захоплень, в тому числі чи перш за все в аграрному секторі. Кінцева ціль в більшості випадків – просто вкрасти вирощений урожай. За даними ГПУ, регіони-лідери за кількістю рейдерських захоплень – Київщина, Дніпропетровщина та Львівщина. Про це свідчать цифри. Однак є сьогодні на мапі України, де порахувати випадки беззаконня вкрай важко, а часто просто неможливо. Йдеться про землі, де зараз іде війна. Якщо перенестись в зону проведення антитерористичної операції, дуже багато випадків, де приходили люди з автоматами, просто казали у вас 15 хвилин, щоб ви зібрались, і все. Люди покидали, вимрили, вимушені покинути підприємство, віддати там об'єкт нерухомості і так інше. Донецька область, місто Торецьк, колишня назва Дзержинськ, змінили після Революції Гідності. Торецьк недарма називають містом шахтарів. Тут у кожній родині хтось обов'язково працює у вугільній промисловості. Офіційно усе це район бойових дій. Потрапити куди стороннім можна тільки за спецперепустками. Влітку 2014-го тут почалися криваві бої. Однак українські військові змогли відстояти місто. В умовах конфлікту і в постійному страху нових нападів у Торецьку продовжують працювати декілька шахт та вугільних підприємств. Та є один важливий момент – контролювати екологічну ситуацію довкола таких об'єктів на території, яка знаходиться всього за 4 кілометри від лінії бойових дій, фізично майже неможливо. А це може привести до надзвичайної ситуації транскордонного масштабу. Про це не один раз говорила міжнародна спільнота на засіданнях Ради безпеки ООН. Ми солідарні з українським народом. Цей конфлікт призвів до погіршення гуманітарної ситуації, і тут є також небезпека того, що буде руйнуватися довкілля. Це може мати негативний вплив на цивільне населення. Та й гроші на такий контроль Україна не поспішає витрачати. Хочу сказати, що в минулому році уряд України виділив кошти, це вперше відбулося за 4 роки, для того, щоб особливо ретельно вивчити стан екологічний, ну, звичайно, або екологічні ризики на території Східної України, а зокрема, як прийнято говорити, на Донбасі, але не лише. Кошти невеликі порівняно, і це приблизно там, 700 тисяч, 760 тисяч гривень. Тутешні до ситуації звикли, так само, як звикли до звуків пострілів і вибухів, що лунають тут час від часу. Ми вже попривикли. Ми всі звісно в гадності живемо. Але те, що вони розповіли нам далі, навіть їх, бувалих, бентежить. Зараз, слава Богу, а поначалу, як вони почали, коли от цього терикона видно не було. Пилі, знаєш, скільки тут було, Христина? Не знаю. Тут дишати нечим. Олександр живе неподалік милонакопичувача одного з підприємств міста Торецьк. Чоловік каже, на початку вересня тут почали вестись якісь роботи. На територію милонакопичувача почали одна за одною їздити вантажівки. А на самій території, вочевидь, щось розкопували. Бо після робіт підіймалися такі хмари пилу, що місцеві фактично задихалися.
Сейчас вот это после дождей нема. А поначалу, я же тебе говорю, вот этого террикона видно не было. Вот этих посадки вот это не было видно. Там на Щербиновке, вот там у нас поселок есть, там вообще я не знаю, как люди. Ветер туда был, і тут дихати нечим. Але хто купає та що шукають, люди не знають. Там ж сюди на поселок, як говориться. Плюс там яму розкопали, на, ну, ці води точно як їх назвати, після чесних. Вона вся, ну, лісопосадку. Як ми дізналися, мулонакопичувач, на якому ведуться роботи, належить центральній збагачувальній фабриці Дзержинська. Причому їхні юристи нас запевнили, на відстійнику працюють сторонні. А хто вони? Они не говорят? Ну, нет, никогда наши представители ездили туда, они не представились, молча, только выполняли свои работы. Ба більше, на фабриці переконані, невідомі не лише захопили об'єкт, але й роботи там проводять без жодних дозвільних документів, з порушенням усіх норм. А це загрожує масштабною катастрофою і не лише для Торецька. Во-первых, это должен быть согласованный проект на разработку удаления от этих отходов, да, или что там, угля этого. Это не просто так, его согласовывается всеми инстанциями многими. Просто так туда не заедешь. Это же гидротехническое сооружение. Если его нарушить, может затопить населенный пункт рядом находящийся. Все это содержание, оно может сразу попасть в речку. Чем нарушить сразу экологическую ситуацию в нашем регионе, прямо возле нашего населения? Во-первых, при проведении этих работ идет очень большое запыление для экологии. И одно неприятное, что они сделали, они нарушили дамбу иллонакопителя, что в свое время при работе сюда приведет к попаданию жидких отходов в лесопосадку. Это вообще загрязнение окружающей среды сразу непосредственно сюда пойдет. Керівництво фабрики переконане, рейдери видобувають на відстійнику шлами. Це те саме вугілля, але тільки дрібніше і коштує дорожче. Отже, на його реалізації хтось вирішив добряче нажитися. Там происходит выемка шламов и лов, ну, неизвестная организация. Они приехали сюда, не представившись, начали проводить выемку шламов и складировать пока на площадку. Это дорого, да, стоит? Это деньги? Это деньги. Большие? Я думаю, да. Ну, во-первых, легкие. Не неся особых затрат, вынесли и продали. Ми спробували з'ясувати, хто ці люди, але розмова не склалася. Добрий день! Мужчина, ми ж обігати будемо. І жодних дозволів на діяльність нам теж не показали. А що це за організація, яка тут працює? Не треба мене знімати, будь ласка. А ви можете викликати ваше керівництво? Ні. Ми з ними поспілкувалися. У мене немає телефону. А давайте я наберу вам, дам телефон. А я номер телефону не знаю. Так на кого ви працюєте? На себе. Однак вже за 5 хвилин на ділянці, де кипіла робота, нікого не було. Працівники, які не представлялися, вони так швидко втікали з цього місця, що вони залишили техніку. Дзвонить чийсь телефон, їм нічого не треба. Головне, аби їх ніхто не впізнав. Ми написали заяву до поліції з проханням розібратися у законності цієї діяльності. Які роботи тут проводять та на підставі яких документів взагалі зайшли на чужу територію. Всі автівки без номерних знаків. Люди не спілкуються, не представляються. Ми вважаємо, що це просто рейдери. Наше звернення наразі розглядають правоохоронні органи. А тим часом на фабриці нам розповіли, що вже зверталися до них і теж з проханням розібратися, але їм відмовили. Таке рішення було прийнято з урахуванням того, що підприємством під час проведення перевірки документів, які підтверджували задіяння реальної матеріальної шкоди, надано не було. Але, як стверджують адвокати, така причина відмови відкриття кримінального провадження у даній історії дивна. Адже якщо у фабрики немає доступу до місця скоєння злочину і фабрика не може порахувати розмір збитків, бо територія захоплена, всі ці дії мав би робити слідчий. Якщо ви не можете зробити експертизу і взагалі, щоб вона мала доказове значення в рамках кримінального провадження, то ця експертиза має бути проведена за, простими словами, за заявою слідчого. То ви можете, як потерпіла сторона в кримінальному провадженні, подати слідчому клопотання. Шановний слідчий, прошу вас призначити бухгалтерсько-економічну експертизу, щоб встановити розмір збитків. Керівник військово-цивільної адміністрації міста Торецьк Ярослав Руденко ніби вперше від нас чує про те, що відбувається у нього в місті. Я вам зараз покажу, отут автівка щось вивозить. От. Вони так втікали, вони залишили все відкрите. Неохоче, але мер таки пообіцяв розібратися. Давайте поїдемо подивимося. Коли ми можемо поїхати подивитися?
у вівторок. У мене сьогодні дуже багато ще зустрічей робочих обласних, а завтра в мене відрядження. Є еколог? Є заступники еколога. Давайте, можливо, ми з ними вийдемо і нехай вони подивляться, зафіксують це все. Давайте, я зараз дочекаю свого заступника, якщо ви мені залишите свій номер телефону. Звичайно. Вчора Ярослав Дмитрович пообіцяв нам, що його помічник і компетентні люди з адміністрації поїдуть з нами на об'єкт і зафіксують усі ті роботи, які там ведуться. Але свого слова Ярослав Дмитрович не дотримав, на телефонні дзвінки він більше не відповідає. Єдиний вихід захистити своє в подібних історіях – це звернення в Європейський суд з прав захисту людини. Правильно сформована доказова база дає гарантії того, що вас почують. Як це формується? Показання, покази свідків, будь-які фотографії, відеозаписи, будь-які документи, якщо йде звернення до Європейського суду з прав людини з приводу захоплення підприємств компанії в зоні проведення антитерористичної операції, Європейський суд доволі нормально ставиться до відеозаписів, показів свідків, фотографій більш м'яко, ніж наші, менш критично, ніж наші судові установи. І довіряє цим документам і вже на підставі цього вже приймає рішення. Стопкор чекає на відповідь від турецького відділення поліції про розгляд нашої заяви. І надалі слідкуватиме, як розвиватимуться події на захоплену мулу накопичувачі. Усі подробиці ми вам покажемо уже в наступних випусках. Людмила Спичак з 1994 року і дотепер обіймає посаду сільського голови села Зазим'я Броварського району Київської області. Згідно з декларацією, за 2017 рік середня заробітна плата 19100 гривень на місяць. Єдине, що я бачу, що є незакінчене будівництво, є незакінчене там відділочне внутрішнє роботи. Стоїмость цього участка десь в районі 900-950 тисяч. Это уже с учетом того, что это близость к Киеву, это на берегу реки, то есть уже, можно сказать, почти готовыми подъездными путями. Людмили Спичак земельна ділянка 2 гектара. На території 3 житлових будинки, один з яких добудовується. Також на ділянці є тенісний корт та басейн. Орієнтовна вартість маєтку – 27 мільйонів гривень. Площа земельних ділянок, зазначених у декларації, понад 1,2 гектара. Решту території 0,5 гектара не задекларовано взагалі. Розглядати даний участок, який складає 0,2 гектара, тобто на сьогоднішній день просто участок без застройки, в даному місцерозположенні недалеко від Києва, возле водойома, стоит в районе 600 тысяч долларов. Тоже такие в зависимости от целевого назначения самого земельного участка. То есть, ну, в принципе, может быть и дешевле, может быть и дороже. Если рассматривать так, как это здесь уже указано, то есть идет в целом где-то в районе 1/3 под застройку жилого фонда, дальше идет под ведение личного сельхозхозяйства, то есть это где-то в районе 600 тысяч. Хвилин 15. Ми стукаємо, але нам ніхто так і не відчиняє дверей. Ніякої реакції зсередини немає. Оголосити підозру ще не означає відправити її до суду. Схоже, що саме за такою формулою працюють одеські прокурори. Що й до чого з'ясовував Стопкор.
затягування справи. Сам же Хмельниченко Іван Іванович з того часу почав переховуватися в Росії. Тиск на справу. Виникають побоювання, що цю справу поховають та й не передадуть до суду. Тож, хто і чому гальмує слідство? І яким чином з цією справою пов'язані екс-регіонал Пєхов і пані Софієнко? Наша команда вирішила розібратися. Іван Мельниченко очолював одне з підприємств групи компанії «Агрейн». Його звільнили через незадовільні показники. Тим часом компанія «Агрей Трейдинг» взяла кредит у банку «Південний» на суму 40 мільйонів доларів. Тоді ж Мельниченко заявив поліції, що керівництво «Агрей Трейдингу» незаконно привласнило 40 мільйонів. За це могла бути передбачена відповідальність у вигляді утримання строком від 5 до 12 років. Це було спрямовано в мою адресу як керівника підприємства. Та зважаючи на те, що з боку банку жодних претензій не було, а компанія покрила весь кредит, справу було закрито. З грудня 2014 року до поліції в Одеській області мною була подана заява про надання Мельниченком Іваном Івановичем завідомо неправдивої інформації в корисних цілях, на основі чого було відкрито кримінальну справу. Сам же Хмельниченко Іван Іванович з того часу почав переховуватися в Росії. Він же ж являвся і громадянином Росії. І лише у цьому році, в липні місяці, коли при перетині ним кордону, його було затримано, вручено підозру. Слідство у справі лише свідчення Мельниченка тривало понад 4 роки. Була винесена підозра, та до суду її так і не передали. Чому? Голова місцевої прокуратури лише знизує плечима. Мовляв, а я до чого? Кримінальне процесуальне законодавство України не передбачає те, що керівник місцевої прокуратури впливає на дії процесуального керівника. Він є сугубо адміністративною фігурою та відповідає за організацію роботи у прокуратурі. Позиції Яни Яйкобила не моя дотримується і сам винуватець торжества Іван Мельниченко. Знаємо, що у вас була справа, яку ви подавали про розкрадання, про незаконне привласнення 40 мільйонів доларів. Ви подавали заяву. Ви подавали заяву про розкрадання, незаконне привласнення 40 мільйонів доларів. Було таке? Ми зараз виділимося. Скажіть, будь ласка, що нам справді відбулося? Які перипетії були? Ми намагаємося встановити, що ж насправді було. Розберуться слідство, розберуться прокуратури. А далі гра у мовчанку. Та того ж дня Стопкору стало відомо з власних джерел, що попри винесену підозру, справу закрили. У чому голова прокуратури області, власне, не вбачає нічого дивного. Таке дійсно буває, якщо навіть оголошена про підозру, прокурор має право прийняти декілька процесуальних рішень. Одне з них – це постанова про закриття кримінального провадження. Та коли Стопкор почав розбиратися у цій справі, з'ясувалося, Мельниченко – людина зовсім непроста. Пєхов і Мельниченко є давніми знайомими. Як заявляли самим Мельниченком, він був помічником Пєхова, коли цей був народним депутатом від партії регіонів. Також, як мені стало відомо, саме за вказівкою Пєхова і адміністративним впливом, сприянням Пєхова, ще в 2013 році з'явилася заява Мельниченка про шахрайство у відношенні отримання кредиту моєї компанії. Оскільки я розумію, що Пєхов був зацікавлений в залишенні на посаді одного з підприємств «Агрейну» довіреної собі особи Мельниченко, бо цей же час паралельно Пєховим і його дружиною, відомою рейдеркою Лесею Софієнко, планувався рейдерське захоплення всіх підприємств «Агрейну». В обласній прокуратурі на можливий тиск з боку поважного регіонала відреагували щонайменш дивно. Ми знаємо, що це людина, про яку йде мова, Мельниченко Іван Іванович. Так. Ця людина, вона наближена до Володимира Пєхова, екс-регіонала. Мені невідома така інформація. Невідомо, ви ніколи не чули. Я, по-перше, не чую про цю людину, про яку ви говорите, яка є фігурантом цієї справи, яку ви описуєте. Я не чув з цієї причини, що я вам вже відповів, що в силу розподілу обов'язків я не займаюсь.
Постраждалі планують оскаржити таке рішення, бо впевнені, справу закрили лише через зв'язки Мельниченка з пані Лесою Софієнко та її чоловіком. А також готуються подати заяву до НАБУ за фактом посадового злочину співробітників прокуратури Одеської області. А Стопкор і надалі стежитиме за обставинами цієї щонайменше дивної справи. Донька піщаного браконьєра Артура Кадирова більше не працює у Броварській прокуратурі. Ваш запит про надання інформації щодо займаної посади Кадирової Каміли Артурівни та з інших питань прокуратурою області в межах компетенції розглянуто. Встановлено, що станом на 26 жовтня 2018 року Кадирова Каміла Артурівна обіймає посаду прокурора Іванківо-Чорнобильського відділу Броварської місцевої прокуратури, на яку була переведена згідно з поданої заяви. Нагадаємо, кілька місяців тому команда Стопкору натрапила на слід піщаного браконьєра Артура Кадирова, який видобуває пісок у промислових масштабах у селі Зазим'я у Броварському районі. Як виявилось, на той час донька Артура Кадирова обіймала посаду прокурора Броварської прокуратури, хоча й заперечувала свою причетність до незаконного бізнесу. Підозрювання ніякого немає, особливо це мій батько, рідний, який мене проживає близько 18 років. Відношення до підслідства ніякого немає. Порозповідовувалися передавати загальну кримінальну пічну. Економічні злочини – це не моя професія, це не розповідовують, цим займається інший прокурор. Відносно, чим займається мій батько, декларація буде визначена в підслідстві, він навіть не проживає, тобто він не матері було близько 16 років. Його відношення до підслідства я не маю. І кришувати, яким чином, я навіть не розумію. Однак після службової перевірки пані Кадирова написала заяву про переведення її до іншого підрозділу. Тим часом на нелегальній точці продовжують свій незаконний бізнес у майже промислових масштабах. Наша команда неодноразово фіксувала, як пісок звідти вивозять по кілька вантажівок на день. Ми, правозахисники громадської організації «Стопкорупція», неоднократно стикаємося з браконьєрством видобутку піску, зокрема в Київській області. Зараз ми знаходимося в селі Зазим'я Броварського району на березі річки Десна, де працюють два снаряди, які видобувають пісок з дна річки Десна і в подальшому намивають їх на берег. Стопкор стежитиме за розвитком подій. Як надалі просуватиметься бізнес чорних копачів, ми розкажемо у наступних випусках.